Картина дня, спільний інформаційно-підсумковий проєкт Радіо Київ і телеканалу Київ. Мене звати Сергій Неретін. Традиційно в цій порі підбуваємо підсумки сьогоднішнього дня і, власне, таким чином намагаємося змалювати картину дня. І традиційно сьогодні в мене гість, який допомагає мені це робити, Ігор Кондратюк, телеведучий, кінопродюсер, з недавніх пір волонтер. Дуже багато хто став зараз волонтером. Можна ж тебе представити як волонтер? Ти ж збираєш кошти. Дякую тобі, до речі, за ту чималу суму, яку ти перевів на збір. Ми збираємо зараз на снайперський комплекс військової частини 356, яка Херсонська Нацгвардія, вони зараз під Миколаєвом, і типа в сторону Херсона рухаються. Коли я написав про це в Фейсбуці, мене забанили. За слово сполучення «снайперський комплекс». Ну, Марк Цукерберг, він же ж думає, що ліпота, він же ж рахує гроші там, і в нього вони прибувають і прибувають, він думає, що нічого не відбувається в цьому світі. Мене за слово сполучення «снайперський комплекс» заблокували там на тиждень. Тому я пишу, типу, знаєш, цяцьки для снайперів, щось таке. Ну, що попало. Так що дякую тобі за кошти. Ну, ще не ще чеські. Здається, українською мовою машингвер, рушниця. Машингвер? Машингвер, так. Написати воно... Ну, правда, є ризик, що ніхто не зрозуміє з наших. Не всі, скажімо так. Снайпери називають не гвинтівка, а комплекс, тому що там відкриваєш, там же ж те, там всякі штукендовини. Автомобіль, ті гроші, які ти скинув, вони пішли на мікроавтобус. Не тільки я скидав. Давай, от таке враження, що один я скидаю. Ні, скидають, слава Богу, багато людей. Не так, скажімо. Добре, як збирає Сергій Притулов, ну це окрема взагалі історія. Там є декілька факторів, але я скажу так, що Сергій Притулов набагато кращий кримінальний хист, ніж у мене. Кримінальний? Ну, а кримінальний талант. Називається талант людей, раніше так називали, які можуть збирати гроші. Ну, там, для кіно, продюсерів. Акумулюють. Ні, там, на стартапи. Тобто є люди, які приходять і кажуть, так, дивіться, нам треба 10 мільйонів доларів. Ти послухав, думаєш, та ні, ну да, це ж круто, а в тебе є вони просто. А є люди, які приходять, нам треба 10 мільйонів доларів. Коротше, я вважаю, що Сергій Притулов просто кращий талант. Чи є ми волонтерами? Я то читав таку думку від волонтерів, які реально їздять напередок дуже часто з 2014 року, що волонтери – це ті, хто туди їздять, а ми з тобою є помічниками волонтерів, я не знаю, хто ми. Хоча я зареєструвався в волонтерському списку, тому що тоді я не заплачу податки з тих сум, які мені... Це, до речі, дуже важливо говорити про це, тому що не всі думають, не всі знають про те, що збираючи кошти, ти підпадаєш під санкції банків, які перевіряють зараз, ми ж все-таки рухаємось до цивілізованого світу. Ось. І дуже багато людей, збираючи таким чином кошти, потім стикаються з проблемами, що банки закривають їм рахунки, блокують, передають справи їхні. Треба і так піти далі. В податкову, написати заяву про те, щоб тебе внесли в реєстр волонтерів, тобто, да. По реєстру я волонтер, і там є номер картки, на яку ти збираєш кошти, чи карток, список, на які ти збираєш кошти. Ну, сподіваюся, що з нашою допомогою і з допомогою, власне, своїх військових талантів, зараз же ж кажуть, іде наступ, про який ми не можемо говорити, але, знаєш, ті, хто з Херсонської області, вони з 1 березня готові говорити про наступ і про все, що відбувається. Ми про це зараз обов'язково поговоримо. Я просто коротеньку рекламу. От заходьте на сторінку Ігоря Кондратюка, шукайте реквізити, його карток, перераховуйте кошти, тому що це благое діло, як то кажуть. А все, що так. Або перераховуйте будь-кому з інших благодійників, хто збирає кошти там на коптери, на тактичну медицину, на що завгодно. Я, звичайно, вам скажу дякую, але будь-кому. Але не будьте байдужими. Якщо ми не будемо байдужими, то ми точно переможемо. Ще... І ті хлопці, хто напередку, їм дуже важливо знати, що не просто Кондратюк, Притула, там ще 100 чоловік збирають, а збирають пів країни так точно. Я вважаю, що навіть якщо там хтось зараз, умовно кажучи, відлагоджує свій бізнес, забезпечує там робочими місцями і якусь частину коштів, я не знаю, яку там перераховує. Мінімальний внесок на 4 гривні. Сереж, мінімальний внесок 4 гривні був на попередньому зборі, де ми збирали кошти на інший автомобіль. До Херсонщини, з якої ти, до речі, родом, я не міг не зачепити цю тему. Це дуже важлива тема, особливо там останні там 3-4-5 днів, тиждень, останній тиждень ця тема не сходить, скажімо так, зі шпальт наших очікувань. Я би так сказав. Так. От на півдні України Збройні Сили продовжують нищити логістичні шляхи противника. От оперативне командування «Південь» повідомляє про те, що
А минулої ночі ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил завдали ударів по двох пунктах управління, двох складах із боєприпасами, засобах протиповітряної оборони, радіолокаційній станції і по районах зосередження ворожої артилерії. Також вказано, що українські військові закріпили вогневий контроль над Каховським і Антонівським автомобільними мостами. Це мене найбільше порадувало. А ми з тобою в попередній раз... коли десь місяць тому. Да, я тобі казав, що от на мій погляд, то була зрада, коли два ці мости, там є Антонівський довгий, який зараз вже завжди наші добре вразили, і маленький, який, здається, теж обстрілювали. І я тоді не розумів, що... Дарівський, це... здається. Да. Ні, Дарівський – це інший. А. Значить, є Дніпро. По течії Дніпра є два мости. Антонівський біля Херсону, біля між Антонівкою і Херсоном, тому називається Антонівський, і міст Покаховський ГЕС. А з раніше, коли не було Антонівського, то ми їздили от з того берега Дніпра в Херсон, ми їздили через Каховську ГЕС, їхали ми паралельно Дніпру до Херсона, і там ми повинні були пересікти Інгулець. І оцей міст вздовж Інгульця, він серій Дар'ївка. І він, власне кажучи, теж є важливим, тому що, а куди тікати херсонському групуванню, коли розбито Антонівський міст? Через Дар'ївський міст, Каховську дамбу, тому що дамбу ми ж не настільки божевільні розбивати. От. І от так. Тому Дар'ївський міст, якщо розбитий Антонівський, то оцей трикутник між Інгульцем і Дніпром, і Чорним морем, все. Там вони будуть собі робити харакірі або просто піднімати руки. Ну от дивись, більше місяця тому ми з тобою говорили про це. Тоді літронувся. Да, тоді тільки хаймерси починали пристрілюватися. Так. І зараз ми так бачимо, що знаєш, ці пазли, які тоді були такі, ну пристрілюються добре, так? Угу. А зараз ці всі пазли потрошку сходяться. І от сьогодні, наприклад, наші колеги з 24-го каналу, посилаючись на власні джерела у розвідці, сказали, що в лікарнях Херсону переповнені койки, дуже багато трьохсотих, ну, окупантів, так. І дуже багато також двохсотів звозять звичайними КАМАЗами і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тобто ми можемо зараз робити обережні припущення про те, що ну, готується, дай Бог, от, відвоювання Херсону. І Херсонської області. Дай Бог, звичайно, тому що, ну, по-перше, ця історія, звичайно, непроста. Ну, росіяни закріпилися, там нам кажуть, за місяць вирили три лінії оборони, а ми до цього не робили. Ну є ж інформація про те, що першу лінію оборони там в деяких місцях прорвали. Прорвано, так. Ця інформація, звичайно, прекрасна, тому що ну, людям на окупованих територіях потрібен оптимізм, а не просто підтримка від нас, що тримайтеся, ЗСУ скоро буде. Ну, тепер вони бачать, що ЗСУ таки робить спробу. Атакувати, кажуть, треба співвідношення мінімум 3-1. Тобто це означає, що ЗСУ накопичувало техніку, накопичувало свої тактичні можливості і щось іще. Я не є військовим експертом. До речі, ЗСУ зараз дуже сильно ганяє тих, хто хочуть випереджати події і там розказують, що все десь хорошо, але шановно ЗСУ. Ми вас настільки поважаємо, що навіть в принципі не можемо себе вважати військовими експертами, але ми просто можемо говорити якісь абсолютно нормальні, прості людські речі, що ми хочемо звільнення Херсонщини, ми знаємо, які села окуповані, у мене в тих селах багато родичів, ми знаємо, от коли... А ти тримаєш зв'язок, до речі? Так, да, тримаю. По вайберу зв'язок тримається. Наприклад, про вбивство цього зрадника Ковальова. Ми слідкували і в телеграм-каналах, і від людей, які працюють в лікарні, куди його привезли, ну і так далі. Тобто, ну, ця історія, багато хто переживав за те, щоб він сканав в Голій пристані, і так воно і відбулося. Навіть ті, хто, я так розумію, його лікували. Ну, вже не лікували, тому що його мертвого привезли. Я про те, що, ну, як не можна не підтримувати? Так, переписуюсь з тими, хто всією великою сім'єю сидить там, і, ну, кажуть, дуже важко, ти навіть не уявляєш, як дуже важко. Ну, ми всі тут. Ну, що я можу сказати? Тримайтеся. От відносно зрадника Ковальова, ще один зрадник, Олег Царьов, пам'ятаєш? Да. Той, що не знав, коли друге... Він сумує, скарбіт?
коли Друга світова війна почалася. От, а, як Скрипіна сказав, так от він сьогодні склав в своєму телеграм-каналі список ліквідованих зрадників. І там він склав? Він склав, так. Що це в нього він за... склав, опублікував. Він кається? Видання Цензорнет. Ну, я так розумію, він за товаришами сумує. Або, можливо, натяк до те, що він, можливо, приєднається скоро до них, ми не знаємо, так? Ось, і тут я так продивився, ти знаєш, вражаючий список, от починаючи від так званого мера Херсонської області, чи губернатора Херсонської області, Сальдо, який зараз в Москві лікується, начебто з підозрою на отруєння. Та? Ну і там... Причому це друге у нього отруєння, наскільки я зрозумів. Перше отруєння було в Херсоні, і типу написали, що все нормально, а потім... Я не буду ці прізвища перелічувати, але мені дуже подобається, що є якась системність. Тобто боротьби зі зрадниками. Я не знаю, хто це. Чи це партизани, такі от відчайдухи там на окупованих територіях. Чи це наша розвідка і спецназ роблять свою справу. Ти знаєш, я сподіваюся, що є ті. Катюзі по заслузі, знаєш, такий. Так. Я сподіваюся, що ті. Диви, є певний прогрес, я б сказав, грандіозний прогрес порівняно з 14-м роком, з Кримом і раніше окупованими територіями Донбасу. Там ми такого не бачили з тобою, так? Ми там раділи, що десь завалили в ліфті цього мийника, то як його звати, Моторолу, да? Так. Що десь ракета поцілила, чи Птурс, не знаю, хто поцілив в Гіві. Ну і щось ще Захарченка підірвало. А тут це було з часом, погодься. Це не було в перші місяці чи роки. Це з часом. А тут якось це надто системніше йде. Ну тому що, от я тобі казав і всім кажу, Херсонщина набагато більш проукраїнський край. Ну, хоча це дивно звучить, ну по настроям. Окей, скажімо не так. На Херсонщині набагато менше тих, хто дивиться на Кремль чи на Росію, ніж, мабуть, в східних областях і в Криму, хоча не хочу образити тих українців, які. Зараз побачивши це, скажуть, бляха-муха, що ти знаєш про нас з березня 2014 року в Криму, живучих, які хочуть в Україну. Ну, мабуть, тому. Хоча і розвідка трошечки, мабуть, поднатаріла, що називається. А можемо зробити той висновок, що ці 8 років не минули дарма? Так? Ну, так я тобі кажу. Так. Розвідка на ура. Тобто принципово інша історія, ніж то, яку там Путіну, умовно кажучи, доповідали. Колись, ну, слухай, тут Крим, Південь, воно все однакове, все швидко впаде, треба тільки зайти. Слухай, я тобі скажу таку річ. Коли я десь в 16-му році, здається, чи в 17-му, я вперше був в Бердянську, знімав караоке там на набережні. По-перше, там було нереальна кількість людей, у мене на заставці. Мої сторінки караоке на Майдані був вид з там стоїть колесо огляду і зверху там просто нереальна кількість людей. І мені там місцеві казали, Васильич, от ти би знав, скільки до нас приїхало в 2014 році вати із Донецька. Я говорю, ну в смислі вати. Ну от вони типу приїхали, втекли, ну вони от ваша Україна, причому навіть не наша, а ваша. І от в Бердянську за цей час було вже два підриви колаборантів. В Бердянську був досить багаточисельний, там декілька сотень або тисяч людей мітинг в перші дні окупації. Так, так що, ну, дивись, Херсонська область виїхала, ну, значна кількість кримських татар з Криму, яких просто переслідували, і зараз їх продовжують переслідувати в Херсонській області. Сьогодні прочитав, двох татар приїхали і забрали з будинку. Так що, ну, там дуже багато атошників було, на жаль, з ними не було, в тому сенсі слабка була робота, тому що їх треба було евакуювати в першу ж ніч. За ними до сих пір ходять, тому що вони їх вважають терористами, ну ти знаєш, це ШИЗО російську. Тому ні, з Херсонською областю вони, знаєш, є такий мем, який з'явився на мітингах, на плакатах. От перша частина вам Херсону, а не сам Херсон. Я думаю, що то буде і з самою областю, так що давайте. Я сьогодні прочитав якогось, знову ж таки, військового глядача, що насправді вікно можливості буде до жовтня, чомусь він так вважає. Тому що якщо до жовтня наступ не буде такий сталий, як то кажуть, то росіяни можуть набрати. Вони вже 140 мільйонів зазомбованих. Ну, ми ж знаємо, що там вони збільшили на 137 тисяч. Та навіть якщо 5 мільйонів зазомбованих, 5 мільйонів зомбі – це сила. Так, але, ти знаєш, це окрема історія, можемо поговорити про військових експертів і
За ці півроку, скільки було різних прогнозів, експертиз і так далі. Хтось там гадав, я погоджуюсь. Але що мене тішить, що я пам'ятаю, як в березні я з кимось говорив, з журналістів, кажу, навіщо ви слухаєте того-того з російських експертів? Слухайте наших. І зараз, я так бачу в тих засобах масової інформації в інтернеті, які я дивлюсь, я бачу виключно українських експертів. Слава Богу. Де ж вони були? Вибач, Купа народу закінчили в якісь військово-політичні училища, які у нас колись були. Я не знаю, як вони зараз називаються. Вони ж вчили предмет. Ти знаєш, да, от... Наскільки вони є фаховими, хай там Залужний і Генштаб судить, але... певні речі обов'язково треба людям пояснювати. Не Арестовичу ж пояснювати, розумієш? В цьому плані я з тобою погоджуюсь, крига скресла однозначно. І це мені, знаєш, нагадує ситуацію років 15, можливо, тому, навіть не 10, а більше 15, коли ти дивишся на вітчизняне телебачення і бачиш там, якщо якась програма, то там одна українська зірка, дві чи три російських зірки. І я пам'ятаю, що я мав розмову з телеменеджером, кажу, а не можна повністю з українських зірок там зробити якесь там шоу, там, той же X-Factor. Він вже був з українськими зірками після того, як... Два на два було спочатку, до 14-го року. Потім радянський прийняв рішення. Прийняв рішення, але знаєш, як хотілося б мати пророка в своїй вітчизні. Раніше, ніж настав 14-й рік. В цьому плані повторюється історія з російськими військовими експертами. З російськими лібералами так само. Да, ліберали ж там, типу, Невзорові, Латиніни, Фейгіни, щось нам віщали про... Да. На чорта вони вам потрібні, люди добрі. Що вони вам нового скажуть? Я не знаю. Мабуть, треба якось... Я читаю з іноземних на новому времені австрійський цей том якось. Том Купер. Ти погоджуєшся, що це комплекс менш вартості? Тобто мені теж здається, що треба вирощувати всіх своїх. І військових експертів в тому числі. Тут якраз під час війни є така історія, на мій погляд. Росіян я взагалі відкидаю як клас, тому що росіяни вороги, росіянами ми боремось, ми не знаємо, хто насправді хороший росіянин насправді. От Гравачов вчора помер, був хорошим росіяном чи поганим? Зараз поговоримо, я тебе переб'ю. Австрієць, він може звичайно і продажний, але він принаймні якось збоку. Він європеєць, а ми ближче до Європи. Я хочу думати. Ні, дивись, на Жданову може позвонити Залужний і сказати, дивись, давайте зараз тиждень щось про все. Будеш воду якось молоть в ступі. Він так і робить іноді. Нам це потрібно, так. Да. А цьому Куперу, я думаю, важко позвонити. Він скаже, сорі, у мене робота. Я по-чесному там пробую описати те, що бачу. Крапка. Тобто є сенс в якихось зовнішніх очах і поясненнях, але не російських, звичайно. Я тобі хотів сказати про, здається, свіжий пост Михайла Ходорковського. Є такий російський опозиціонер, який 10 років відсидів там, за вказівкою Путіна, і всі вважають, що він там через те, що він основний критик Путіна, то він, власне, проти тієї влади. Да? Угу. Але час від часу, ти правильно кажеш, він спалився. От він там свого часу не визнавав, що українці там мають право на свою мову, на свою думку і так далі. Потім до нього це дійшло. Нещодавно в своєму пості він сказав, що Крим однозначно український, нарешті. Але Северний Кавказ, наприклад, там є питання, то Росія. Тобто до людини якось доходить, але потім відходить. Фрагментарно. Ну, імперськість нікуди не дінеш. Нікуди. Їх навіть можна пожалкувати, хоча ми їх точно не будемо жалкувати, але оця імперськість в їхній голові, це довга розмова, чому вона в них є. Вона в них реально є. Навіть у тих людей, які ліберальні, які там дружили зі мною, коли я працював в Москві і обставляв там всі правила, як себе вести, там нема хохлів, є українці, поважати і так далі. Ну, вони все одно. А все таки Крим? Крим, Васильич. Давай вип'ємо за Крим, Крим все-таки. Це не убієнно. Це казали люди, які ніколи не бували в Криму. Оце мені найбільше бісило. Ти ж ні разу не був в Криму. Мені подобається Алтай там. Я говорю, а що тобі до Крима? Подумай, а я живу в Каланчаці біля Крима. Я в Армянській їжу в магазини. Горбатого виправить могила. Про Горбатого, до речі, не можемо не зачепити. Горбі. Про Михайла Горбачова. Мені вчора хтось... Знаєш, у нас же люди насправді дотепні. Оця війна показала, що
ну, українському гумору немає меж. От вчора з'являється повідомлення увечері, що Михайло Горбачов, значить, на 92-му році, там, здається, там закінчив своє життя. І я от дивлюся цю стрічку. Ну, до речі, думки розділилися, ну, принаймні в моїй стрічці. Та? І якось мені видає там чийсь черговий пост, і я бачу там рекламу Pizza Hut, яку, як ми знаємо, рекламував саме там президент, перший єдиний президент Радянського Союзу. Да? І от багатьох свого часу, і багато хто запам'ятав Михайла Горбачова саме як обличчя з Pizza Hut. Для багатьох ця піца стала відомою насправді. І я, до речі, не чув про існування такої піци. Значить, про Макдональдс я десь там чув. Тобі розкажу. Найперший бренд, який з'явився в Радянському Союзі, тобто в Москві, тому що де ж йому з'явитися, ще в Радянському Союзі іноземний бренд, це була Pizza Hut. І... Не Макдональдс? Ні. Pizza Hut з'явилася найпершою. Значить, вона вразила всіх, там були черги. Воно було не дешево, але найбільше вразило всіх наявність салат-бару. Тобто ти сходиш, там оплачуєш, і ти по меню щось замовляєш, ну в тебе є салат-бар. Ти приходиш і набираєш тареляку, якщо дуже голодний або якщо культурний, то потрошки всіх салатів, які там можливі тільки. Це було таке перше гастрономічне відкриття. Воно було недалеко від офісу телекомпанії «Ігра», тому я трошечки про це знаю. І потім з'явився Макдональдс. І так він рекламував, але мені здається, він рекламував вже, коли він перестав бути президентом. Мені так здається. Я не пам'ятаю точно, достеменно. Я, до речі, прихильник того, що велике спасибі йому казати не потрібно, але якби не Горбачов, то невідомо, що було. Тому що, а може була Північна Корея? Кажуть, да ні, ну що ви, ну афганська війна, ну вже все, там туалетного паперу не було, нічого не було. Ну да, ну Північна Корея – прекрасний доказ, що може бути все так, як от без туалетного паперу і половина людей десь в Сибіру на заводах прикуті до станків, а країна існує. Тому мені дуже сподобалося. Тому я думаю, що він зробив свій внесок. Його лібералізм, як мінімум, мені відкрив правду на те зло, яке називалось Радянським Союзом. Мені дуже сподобався допис Андрія Ілієнко. Це екс-народний депутат. Він зараз, до речі, перебуває на фронті в складі батальйону «Свобода». Угу. І от він сьогодні написав, що СССР розвалив не Горбачов. Він хотів його зберегти, а СССР розвалили Шухевич, Бандера, Левко Лук'яненко і мільйони інших українців, литовців, латишів, естонців, грузинів та інших народів, які знищували це гидотне утворення. Я з ним згоден. Але я хочу сказати Андрію Ілленко, якби не Горбачов, який дав слабінку в демократії і гласності, перестройка це вже немає, і гласності, цього б нічого не, ну, все те, до чого доклали зусилля, безумовно, той пантеон, який він зараз перерахував. Сьогодні був на кладбищі, до речі, і бачив могилу і Лук'яненка, і Чорновола. Ну, проходив там по цій центральній алеї. То цього б не відбулося. Знову ж таки, от прийшов би Кім Чен Ін. Хоча да, свідко Радянський Союз перемовив і всіх старців маразматичних Андропова і Черненка. Є думка, що ціни на нафту обвалили. Да, але Радянський Союз. Ну, я б сказав, що ви праві і все, Горбачов ніякої ролі не зіграв, якби не було Північної Кореї. Ні, я погоджуюсь, що міг бути хтось тому, інший. Тому що здавалося, куди далі. Я просто прочитав книжку людини, яка втекла з полону в Північній Кореї. Ну, це просто жах. Це от те, що ми зараз кажемо, жах в 21 столітті, іде велика війна в Європі. І ті люди на чистому глазу кажуть, що ми фашисти, укранацисти, нас треба всіх знищити як націю. Така ж сама історія. Люди живуть впроголодь, як собаки, вони аплодують донестями до мозолів Кім Чен Іну і радіють, що і плачуть, коли він до них підходить. Чому ні? А чому ні? Тому, знаєте, історія з Горбі, вона не така однозначна. Холодну війну закінчив він. А міг би не закінчити. Міг би ще більше зробити боєголовок на Уралвагонзаводі, чи де вони там робляться, в іншому, в Пермському області десь. От. І все. І таку би долю велику ми б тоді мали. Хоча, да. А кували цю скалу ті люди, яких перерахував Ілленко. І нафта, і Афганістан, все разом кувало, але могло не скластися. Цю книжку, яку ти сказав про північно-корейську... Я тобі можу потім скинути, я забув. От шкода, я хотів, щоб ти в ефірі її прорекламував. Я не можу її прорекламувати, я її читав десь років 6 тому, але вона мене реально вразила. Я, до речі, міг віддати її старшому сину. Я тобі знайду її,
морально вражає. Десь до 30 перебіжчиків, вони спочатку в Південну Корею, потім вони, як правило, тікають кудись в Америку, тому що там велика корейська діаспора, коротше, їх там якось потім психологи виводять в нормальне життя. І, до речі, вони не приходять до тями. Ти знаєш, люди не приходять до тями, тому що це реально дуже сильно поламана психіка. Я з тобою солідарний в оцінці тому, що там Радянський Союз не був там Північною Кореєю, яку ми зараз знаємо. Так, він був закритий, але все одно там щось кипіло. Ні, дивись, Радянський Союз був найбільш скотською державою світу, тому що це країна, яка вбила своїх співгромадян в такій кількості, яку не зробив, яку не зробила жодна країна світу. Жодна. Мао Цзедун відпочиває. Хоча там, як відомо, хунвейбіни теж вбивали. В Радянському Союзі загинуло людей більше. Ну, по деяким оцінкам, ці оцінки ніхто ніколи вам не скаже, але я читав під час перебудови людей, і, там Солженіцина, наприклад, да? Теж імперець, дуже великий, з великої літери імперець, але на ті його чотири книжки вони перевернули трошечки теж мою свідомість радянську. Кажуть, в війні загинуло 25-26 там, мільйонів радянських людей. І кажуть, що в радянська система комуністична вбила більше людей. Внімання вопрос. Це була держава? Це був жах. До речі, якраз знайшов, поки була невеличка перерва, назву цієї книжки, про яку ти говорив. Я читав російською, називається «Побіг із лагеря смерті» Блейк Харден. І от в епіграфі написано, значить, він збіжав із лагеря на другий континент, остався маленьким узником в своєму сознанні. Спустя годи житті на свободі він віщо не вміє сміятися. Я, до речі, це мене теж вразило, що він там вже років багато, 20, може більше, живе в США, і він, у нього там якийсь навіть американський якийсь є нік, людина, яка не сміється. Він просто не вміє сміятися. Тобто це жах насправді. Я не буду хвалити Горбачова, особливо за те, як він сприйняв окупацію Криму. Він був таким же імперцем радянським, комуністичним. Ну, це невеликовне. Це невеликовне, так. Може, та материнська кров, яка мати у нього була українка, як відомо, з Чернігівської області, може, вона його якось не давала йому жити спокійно і не ходити строєм. І тому він був таким ліберальним. Першим і останнім президентом Радянського Союзу. Але могло повернути і в інший бік. Тому, якщо хтось вважає, що ця стіна впала, тому що це природньо, ну ні, повірте мені. Трішки змінимо тему. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель сьогодні заявив, що міністри закордонних справ Євросоюзу досягли політичної угоди про те, щоб повністю зупинити спрощену процедуру видачі віз громадянам країни-агресора Росії. Ось, ми знаємо, що Зеленський кілька місяців тому, власне, закликав до цього. Сьогодні, до речі, Зеленський закликав Євросоюз до нової теми – заблокувати всі російські державні канали. Ну, про це можемо окремо поговорити, але як ти ставишся до того, що росіяни тепер, принаймні, не так просто їм буде, не так легко буде отримати візи, як раніше. Чи то Борель, чи міністр закордонних справ Німеччини, там сьогодні чи вчора сказали, що за цей час, коли почалася оця вже масштабна агресія Росії, кількість туристів із Росії різко збільшилась. І це стало небезпечно. Це дуже важлива преамбула. Зеленський, звичайно, як нормальний президент країни, яка страждає від агресії російської, це їм сказав, тому що це абсолютно логічна історія. Ребята, ви ж воюєте на всіх фронтах, а не лише підносите нам снаряди. Тому вони нарешті до них дійшло, до цієї повільно думаючої європейської бюрократії, що це для них небезпечно. Це було половинчате рішення. Оці Башарови, да, половинчате, тому що мусили взагалі перестати видавати візи. Цих Башарових скільки туди заїхало. Ти ж знаєш ту історію, да, що там пару тижнів тому чи декілька Болгарія вислала 80 дипломатів. 80 дипломатів на маленьку Болгарію. Уявляєш, скільки їх там є? Російських. Російських, так. Да. Тому що всі вони були шпіонами. Ха-ха-ха. Яка новина. Кажуть, що в Угорщині, і саме це одна з причин, чому вона так себе дивно веде, взагалі є інститут,
в якому працюють там, ну, російські шпигуни під різними соусами, ну, слідкують за Європою. Тому це половинчате рішення. Спрощена, я про не знаю, що така спрощена система. Це їм було давати анкету з приводу української, ну, агресії проти України. Чи довше розглядати, чи будуть передавати все в Угорщину, ну, а та буде видавати ексклюзивно, я не знаю. Спрощена система, я не великий там дипломат, я не знаю, за якою процедурою росіяни отримали візи, але наскільки я знаю, це, по-перше, торкалося і довгострокових віз, і там якась частина документів була від. Ти пам'ятаєш, як ти отримав візи в Євросоюз там ще років там, 15-20 тому? От я пам'ятаю. У мене є радянська віза в США на наукову конференцію, куди я так і не поїхав. Навіть квиток Аерофлота. І щоб ти розумів, візу було отримати легше, ніж купити квиток Аерофлота Москва-Нью-Йорк. І мені шеф покійний Жолтовський сказав: Ігор, візу вам відкриють. Ось типа там. Я був якраз на той момент останнім секретарем комсомольської організації, по-моєму, університету там чи замом. Він каже: ну от купите ли ви білет? Я говорю, в смислі? Він каже: так на півроку типу розкуплено все. Тому що один рейс там на декілька днів літає. Тому ця історія, да, я знаю, як по документам мені довелося, навіть на партком довелося сходити, хоча ніколи не був членом КПРС. Ну просто принципово якось мені здавалося, що це. Що це фіня, а не партія, ну в ті часи, коли ми туди запрошували. В контексті візової теми я би ще хотів процитувати польського прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, який сказав, що він не пам'ятає, щоб у 43-му році німецькі туристи подорожували, наприклад, до Великої Британії. Ну, він пам'ятає, щоб в ті роки дзвонили і розмовляли з Гітлером там по телефону по 3 години. Це ми на Макрона натякаємо? На Макрона, на Шольца, на не знаю, хто там ще. А як тобі заява Макрона, що хай Іран буде посередником? Я не знаю. Це що у нього, критичний день якийсь? Ну що за маразм? Як може бути Іран посередником? Які безпілотники відвантажують. Да, між Україною і Росією в принципі. При тому, що наш основний партнер – це США і Європа, які того ж самого Макрона, Франція, які накладають санкції. Друга після Росії країна зараз під санкціями по кількості. Ну, може там Північна Корея, а може Іран. Ну, це що? Це як? Да, скажи, наскільки ми слабко розуміємо цю дивну, блін, я не знаю, європейську бюрократію, дипломатію. Шольц фотографується біля танків, і при тому, що вони всі вже декілька там тижнів нічого Україні не дають. Ну, вони так самі про це заявляють. Може, і дають, слава Богу. Я ж вважаю, що вони брешуть. Насправді там не встигають наші розгружати вагони з снарядами. Ми вчора говорили з В'ячеславом Кириленком, який був присутній в цій студії, колишній віце-прем'єр-міністр України. Ось, і, власне, він сказав, що в німецькому середовищі є різні, скажімо так, крила, ну, в політичному середовищі, так? Угу. І от вчора я якраз цитував заяву, здається, міністра оборони, німецького міністра оборони, яка сказала про те, що, ну, вже немає зброї, щоб постачати Україні. Так? Це виглядає дуже смішно. Тому що це правда? Ми ж не знаємо, чи це правда, чи ні. Тому що німецькі оборонні заводи там кілька місяців тому казали, що ми готові. Ні, а це інша історія. Секундочку, Німеччина четверта в світі країна за продажем зброї. Перша США, друга Росія, третій Китай, четверта Німеччина. Продати вони можуть. Їм треба за це заплатити. Або це робить уряд Німеччини, або це робить європейська спільнота, тому що українці що можуть купити в Німеччині? Взагалі в будь-якої країни. У нас проблема з бюджетом, як відомо, і ми реально всі гроші віддаємо на війну, і вони це, слава Богу, розуміють. А в Бундесвері нічого нема. Ну, все, ну їх же ж, вибач, можна як завгодно відноситись до Трампа, але коли він під час своєї каденції там зробив скандальні заяви на цьому засіданні НАТО, він же був правий. Він сказав, ви були зобов'язані хоча б 2% там, чи скільки у них записано, а ви ніхто не допрацьовує. А вони всі розбрилися. Вони тягнули нитки до Росії, їздили за водкою і дівчатами і танцювали під балалайку. Тобто, ну, це жальний маразм. Америка? Світ врятує Америка. Причому, я хочу тобі сказати, світ демократії. А хто ще? Макрон? Ну, хай Іран, хай поговорить з Аятолою, може він йому трошки ставить мізки. Шольц, який, ну, між цими крилами, не знаю, якою він махає. Крок вперед, два назад. Так, да, крок вперед, два назад. Ну, у них реально, вони самі там зізналися, що у них вертолітний полк не піднявся. Все, треба трошки полаштувати.
Вони, от, ті, вони там вчення НАТО, вони віддають там якусь кількість людей, от тієї зброї у них, очевидно, у всіх країнах вдосталь. А всі інші – ні. Я думаю, що причина в цьому. І тільки в цьому. Тобто вони не такі просунуті, як ми про них думали. Виробити можуть. Оцих панцерників, вони можуть штампувати багато. І вони круті, і у них стволи такі дуже гарні в експлуатації. Більше можна пострілів зробити з німецького танка і гармати, ніж з інших виробників. Але питання в тому, що в Бундесвері вони катма. Трошки... Кажеш, вибач, всі знають, що Росія таки може палісти. Тож раніше було з області фантастики, типу, що ви нам кажете. А тут тепер, да. До наших реалій хотілося б повернутися, у нас ще трошки є часу. От вчора поліція повідомила про те, що про розкрадання, ну, трошки більше, ніж півмільйона доларів коштів Міноборони під час закупівлі, яке було здійснено під час закупівлі військової амуніції. В цьому підозрюється один з чиновників Міноборони. І, власне, вже там знайшли ці гроші, вони були заховані в дивані. Я, ти знаєш, як... Ці гроші в дивані? Так. Не в офшорі, не на рахунку? Ні, в дивані. 580 тисяч доларів. А вони що, готівкою прийшли до нього? Чи він їх вивів якимось ще? Слухай, це ж не айтішники. Наші чиновники роблять інакше. Аналогові. Вони не довіряють криптовалюті там і так далі. Але це було би смішно, якби не була б війна, і якби це не були б чиновники Міноборони. Чесно, та, в принципі, і не тільки Міноборони. Чесно, я би давав довічне ув'язнення цій людині, тому що, ну як, там від цих грошей залежало життя людей. І до сих пір залежить. Це ж, мабуть, амуніція, зимовий одяг. Зараз вже починають блогери піднімати питання, військові, що, а ви подумали, у нас є замовлений військовий одяг теплий, чи ми будемо збирати, волонтери будуть збирати кошти, як зараз збирали там на все, що на самому початку. Знову вся надія на волонтерів. На броніки збирали б. До речі, в моїх, так би мовити, в моїй кульці, фейсбучні і там телеграмні, вже немає закликів збирати на бронежилети. Для тероборони іноді збираю ще, мабуть, я роблю висновок, наситилися ринок. Хоча як його було не наситити з 14-го року, я не розумію. Просто не розумію. Навіть, типа, ще, ні, не вже, не типа, а вже після того, як Маріуполь захопили росіяни, по-моєму, Мітінвест заявив, що вони починають випускати бронежилети. Починають випускати бронежилет. 14-й рік. Ти знаєш, я як колишній держчиновник скажу тобі, що це ж така спокуса, коли ти бачиш ці кошти і так далі. А в часи війни я просто не заздрю цим хлопцям, які от, власне, там дозволяють своїй совісті і так далі наживатися на цьому. Я тобі як держчиновнику скажу, я колишньому. Ну, колишній. Я ніколи не був держчиновником, і я не знаю взагалі, як може бути така спокуса. Може, мене так виховали, може, мені реально було до чужих грошей, ну, пофігу. Ну, абсолютно. Я в студентські роки... Це не чужі, це народні гроші. Я чужі... Ну, не твої, мається на увазі. Вони ж не твої, вони народні. Ти знаєш, як вважають ці корупціонери? Я просто знаю, я спілкувався, знаєш, це гроші нічиї. Їх просто треба взяти. Да, ну. Ну, ну так, дивись, я вбивав. Так вважають я корупціонери. Я вбивав би, хоча це... Зараз не цивілізовано. Не розумію цього взагалі. От клянусь тобі. Знаєш, мій батько був останнім керівником Каланчатського району, який не крав. Так про нього казали всі і вороги, і друзі. Тому, мабуть, це у нас така сімейна історія. Я згадав, що я знайшов колись радянські часи в Ісаакіївському соборі, в якому був один раз в житті, під час екскурсії, отакий згорток десяток. Віддав дівчатам, які втратили. Я крикнув на всю церкву, типу, хто втратив гроші? Так всі на мене. Підбігли дві дівчини. Я сподіваюся, що це вони таки втратили. Будемо сподіватися. Дивись, це питання абсолютно, ну, абсолютно злочинне. Ну, тобто, для мене питання взагалі нема. Я коли читаю, що десь там в якомусь Укравдаторі, не будемо казати, ну це ж тепер типу, проти влади, знайшли 400, рахункову палату, 400 мільйонів неправильно використаних коштів. Я думаю, а як вони взагалі до сих пір всі працюють в тому Укравтодорі? Вони мусили в той же день покинути те приміщення. Просто всі, хто були причетні до тих неправильних документів. Це державні кошти. Це, ну, це, ну, кошти там твоєї фірми, там моєї фірми, яка зараз на нулі, тому що, ну, то таке. І то я знімав останній же фільм, знімаю до сих пір на консервації за державні кошти.
Ні, я цього не розумію, тому дивись. Я б таких людей просто гноїв. Там ще питання, це ти сказав про Міністерство оборони. А позавчора, чи вчора ДБР і НБУ, НАБУ. НАБУ прийшли до... Національне антикорупційне бюро. Прийшли до чиновників, яких звинувачують в маніпуляціях і махінаціях з гуманітарної допомоги в Запоріжжі. А там ще історія цікава. Тому що люди, до яких вони прийшли, це люди близькі до влади. До найвищої влади. Ну, не до Зеленського. Ні. До його, так би мовити, слуг. Там мені цікаво. Є в мене підозра, що ми ще станемо свідками до того, як, власне, настане наша перемога, що ми станемо свідками багатьох, м'яко кажучи, не дуже приємних подій для нас усіх, з викриттями чиновників різного рівня. Ми не Данія. Хоча, кажуть, в Данії велика катастрофа, Сергій Батькович. В Данії збільшується по опитуванню данських соціологів, збільшується терпимість до корупції. Тобто, вже в рейтингах, антикорупційних рейтингах в світі, на першому місці там останні роки там Данія. Як правило, на першому, іноді на другий опускається, невідомо чому. А тут, я не знаю, правда, що це означає в їхньому розумінні. Може, із 100 чоловік двоє засумнівались, може, це добре. На мій погляд, дивись, найбільший злочин, не про війну йде мова і не про вбивство. Найбільший злочин – це корупція. Що таке корупція? Корупція – це можливість людини, нічого не роблячи, тобто будучи мавпою, будучи отаким тупим, мати достаток. Тому для мене корупціонери – це просто нулі. Я не знаю. Зараз ментих підніметься. Це все одно, що вбити і забрати у когось. Це нічим не відрізняється. Ти прийшов до старушки процентчиці, ударив її по голові і забрав там якісь... Що в неї там було? Кольця і... А це вже Достоєвщина. І це вже трошки інша тема. Це не наша тема. Да. Це була програма «Картина дня». Дякую Ігорю Кондратюку, який завітав вкотре до нас в ефір. На цьому, власне, ставимо крапку. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі. А я можу сказати останнє? Так, звичайно. Вийшов з ефіру. Не забудьте донатити на допомогу Збройним силам України. В тому числі у мене на Фейсбуці або будь-кому іншому, кому ви довіряєте.